Ветеранів, що на власні очі бачили визволення Полтави, можна перелічити на пальцях однієї руки. 93-річний Олександр Заїкін пам'ятає події 70-річної давнини так, ніби це було вчора. Він один із перших визволителів, що увійшли на вулиці Полтави у вересні 43-го. Йшли по вулиці Шаламалейка бойовим порядком на Папарізької комуни і город. Здесь, як такових, бойов не було. Полтава горіла, вся горіла огнем. Ее в ночь на 23-го немцы с полицаями ездили машинами и палили огнеметами. Незважаючи на розруху, яку після себе залишили окупанти, Полтаву відбудували. Ми пам'ятаємо подвиг тих, хто відновлював Полтаву. Але я сьогодні не можу не згадати і про тих, хто зараз захищає нашу Україну. Той, хто зараз знаходиться на сході. Наші мешканці Полтави і дають нам змогу здесь святкувати це свято, День міста. 116 жителів Полтавської області не повернулися вже з цієї війни. Нам вона, наша незалежність, здається дуже важко. Шану загиблим на Полтавщині солдатам віддавали і онуки німецьких військових, що приїхали в Полтаву з Німеччини. Ця подія об'єднала різні покоління. Для мене сьогоднішній день символічний, тому що сьогодні ми повинні як ніколи дбати про єдність країни, тому що в єдності тільки можлива і побудова цивілізованої країни, і взагалі її збереження. Ну і, звичайно, це певним чином і свято сльозами на очах, тому що 23 вересня Полтавська земля отримала свободу, отримала шанс далі розвиватися в колі областей України і будувати свою державність. Квіти до підніжжя пам'ятнику разом із ветеранами та керівниками Полтавської області поклали прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк та міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков.